Лише у Житомирі на обліку перебуває 110 дітей із цукровим діабетом. І кожні 3 місяці вони мають проходити обстеження на глікований гемоглобін. Однак в лікарні імені Башика не було апарата, за допомогою якого можна було б проводити відповідний аналіз. Вирішення цього питання стояло гостро. Діти цукровим діабетом повинні обстежуватись безкоштовно. У нас виникали питання до батьків, до наших лікарів-ендокринологів, тому ми прийняли таке рішення закупити цей апарат. І вже на цій неділі ми обстежили 11 дітей, і ці діти будуть обстежуватись кожний вівторок. Такий апарат вартував близько 50 тисяч гривень, а зібрати кошти на нього допомогли спонсори. Нині триває закупівля додаткового обладнання, але сам аналізатор вже функціонує. Лікарі кажуть, з його появою робити дослідження на глікований гемоглобін стало набагато простіше. І результати є більш точними. Інші дослідження на глікований гемоглобін були дуже рутинні, дуже багато дій потрібно було виконати для того, щоб отримати кінцевий результат. Убирається похибка, яка можлива при виконанні дослідження. Зараз це елементарно просто, і тому ця людський фактор, скажімо так, він убирається. Особливої підготовки до забору аналізу на такому апараті не потрібно, а результат готовий вже приблизно за 10 хвилин. Дослідження глікований гемоглобін, він показує рівень глюкози на протязі 3 місяців. Тобто, в принципі, скажімо так, індивідуальна підготовка до даного аналізу такого немає. Загалом вартість одного такого аналізу для лікарні сягає трохи більше 100 гривень. Та запевняють, дослідження на глікований гемоглобін є необхідним для діток, хворих на цукровий діабет. Щорічно на облік стає все більше і більше пацієнтів. Тому лікарня імені Башика ставить собі завдання робити такі аналізи безкоштовними і в подальшому. Важливо ці аналізи проводити для того, щоб лікар-ендокринолог мав можливість коригувати лікування, тому що ви знаєте, що всі ці діти, які з цукровим діабетом, вони на уколах, вони отримують інсуліни різні інсуліни, і цей аналіз дає можливість лікарю правильно вести цю дитину, які стоять у них на обліку. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.